Доброго вечора. Канал «Експорт» запрошує вас на хокей, на арену «Айсберг» у Кременчуці, де сьогодні відбудеться центральний матч 17-го туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги між Кременчуком і Херсонським Дніпром. У Дніпра кращий відсоток нейтралізації, про це вже казано, переказано, але Кременчуку 5 секунд знадобилося для того, щоб реалізувати свою чисельну перевагу. І дуже схоже на те, що зараз городяни застосовують домашню заготовку. Вдається їм вивести шайбу до середньої зони, але змінити склад не виходить. Вийшов лише один свіжий хокеїст і пропускає. Викласти передачу на партнера в центр не вдалося йому, а ось тепер пас проходить. І той таки знову шпак, могутній замах, але передача далі направо, звідти вже кидок, він також неточний. Бомбардують зараз з обох флангів Бояршинова, і тепер уже із центральної вісі. Кидок з незручної руки, і справляється воротар Кременчука. Вигране вкидання відразу. Атака. Грицьких не вдалося викинути йому шайбу. Коляда вицілює кидок, але віддає в підсумку передачу. І його партнер атакував уже з вбивчої позиції. Болівальники вимагають шайбу, оскільки втомлена вже ця п'ятірка Дніпра. І Кременчук просто зараз штурмує ворота Петрова з усіх відстаней. Спершу кілька китків з п'ятака, потім Янишевський. Пас і кидок відразу, хоча якби він був відразу дійсно в один дотик. Коляда виграв кидання, кинув раз, кинув другий, добивання від Болдирєва, не точно. Шайба облизує сітку з зовнішнього боку і падає в куті майданчика. Кинути, щоправда, естонець не зміг. Ще одна нагода. Кидок ближче. Виграла це вкидання, але відборовся Цепнятов. Без супротиву кидав по воротах. І був у нього час, щоб прицілитися. Не влучає Білоусов. Сунуті ворота з шайбою Бояршинов. І щепилися Янишевський і Сєврюгін. І це бійка, яка скоріше змахує на боротьбу, який був відчутний на собі, дуже корисний. Цепнятов сам на сам вихід. Петров щитком відбиває.